далекому 1989 році Асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила 1994 рік Міжнародним роком сім'ї. Головна мета – поглиблення розуміння питань родини, об'єднання можливостей різних країн для вирішення всіх найсерйозніших питань, пов'язаних із сім'єю. Запровадження свята було викликане стурбованістю світової спільноти сучасним становищем родини та її значенням у процесі виховання покоління, що підростає. Отже, 20 вересня 1993 року, відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН, було запроваджено Міжнародний день сім'ї, який відзначається тепер щороку, 15 травня. Сім'я – основа суспільства, ґрунт людських цінностей, культури та історичної спадкоємності поколінь, основа стабільності і розвитку. Завдяки сім'ї міцніє і розвивається держава, зростає добробут народу. Запитаймо у наших малюків, що ж таке сім'я, хто є членами родини та які стосунки мають бути в ідеальній сім'ї. Сім'я – це родителі дітей. Коли вони вибаються. Мама, папа, брат, дідусь, сестра, малыш і я. А вот сім'я, що має бути ще в сім'ї? Які отношения? Вони повинні там любити друг друга, розкажи. Любити, уважати, допомагати друг другу. Маленьким все давати. Сім'я то я не знаю. У нас есть Санда и мама, а Иона. Семья – это когда есть бабушка, дедушка, мама, папа, брат, сестра, сынок, я. Брат, сестра, папа, мама, дедушка, бабушка. Я не понял. Мама, папа, бабушка, дедушка, сестра, брат, еще двоюродная сестра и двоюродный брат. Они должны понимать друг друга и быть ласковыми друг к другу, еще помогать друг другу. В наступних випусках «Вустами дитини» дізнаєтеся, чи люблять діти медсестер.